Ну, а власне про те, чого чекати Україні від можливих змін в Туреччині, поговоримо з нашим гостем. Це Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Отже, головний конкурент Ердогана – це опозиціонер Кемаль Кілічдароглу. Хто, на вашу думку, має зараз більше шансів? Ердоган, Кілічдароглу або ще хтось? Ні, ну, звичайно, якщо ми дивимося на результати соцопитування навіть протягом останніх місяців і тим більше напередодні, кандидата лише два. Зазначений вами Кілічдароглу, а також діючий президент Ердоган. Тому, звичайно, шансів на те, щоб третій кандидат від опозиції вийшов у другий тур, в принципі, їх не існує. Там 7-8% – це максимум, який він може продемонструвати згідно з опитуваннями, якими є. Тому тут основна боротьба розгорнеться саме між опозиційним кандидатом та діючим президентом Ердоганом. Якщо ми подивимось на результати соцопитування, то, в принципі, вони йдуть, як то кажуть, ноздря в ноздрю, і шанси 50 на 50. Навіть там, так би мовити, ставки приймають. Деколи найбільше там було 56% на кандидата від опозиції, але я би враховував так само і адміністративний ресурс, який може відіграти роль, тому що, як ми знаємо, ось цього тижня Ердоган оприлюднив рішення підняти зарплатні на 45% всім держслужбовцям. Ну і тут, проводячи певні паралелі навіть з Україною, воно, я думаю, цілком умісні, тому що обидві країни є несталими ще демократіями, розвиваючими, так би мовити, так. Ми чудово пам'ятаємо, хто працює на виборчих комісіях, так, інші фактори, чому він може відіграти роль, тому що в столиці і найбільших містах, в Анкарі, тим більше в Стамбулі, так, там дійсно позиції опозиційного кандидата завжди високими і перемагають і на мерських виборах кандидати від опозиції, але в сільській місцевості менш населені, де і важче спостерігати за виборами, так? Там, в принципі, за Ердогана традиційно голосує більшість, і тому ось ці два фактори, а так само адміністративний ресурс, коли ось так тютелька в тютельку, як то кажуть, так, ми не говоримо про зло, серйозні зловживання, їх, звичайно, не буде. Але ось може так статися, перевіримо, моя думка, що ось якраз за рахунок ось цих голосів у віддалених районах нецентральних Туреччини Ердоган все ж таки пройде до другого туру. Ну а там, враховуючи рівність шансів, можна чекати, як і несподіванок, але я переконаний, на другий тур у Ердогана заготовлені певні ресурси, так, заготовки, в тому числі, що і стосується України, зернова угода, як ми бачимо зараз, так, вона є ключовою темою напередодні виборів, проводяться тури, з моєї точки зору, я навіть ще місяць тому про це казав, ну, не вірю я в таке співпадіння, що зернова угода вперше її лише на 60 днів продовжили минулого разу Росія, і акурат перед виборами строк її добігає кінця, і якраз ось я переконаний, поміж першим і другим туром це рішення вирішиться, і вирішиться на користь України. В принципі, за результатами попередніх раундів, що відбулися цього тижня, є позитивні сигнали. Угу. Тобто, я би хотів трошки резюмувати. Ви передбачаєте такі два тури? Так, я переконаний, що буде все ж таки два, тому що ось ці фактори, які я зазначив, тому що і третій кандидат, який відтягує на себе голоси, і не 1-2%, як той кандидат, який знявся так буквально вчора напередодні виборів, а третій кандидат, у нього там, я просто не хочу прізвище, так, щоб
неправильно його виголосити, так, але тим не менш прізвище відомі, так, він може стати ключовим гравцем і від нього залежатиме. Тобто у першому турі його наявність надасть змогу Ердогану пройти до другого туру, ну а там вже, я переконаний, Ердоган також готує пропозиції, від яких він не зможе відмовитись, так би мовити. Ну і тут не обійшлося без Росії. Руки геть від Туреччини – це саме заклик Кілічдароглу. А впевнений, Москва робить усе, це він сказав, да, аби вплинути на електорат. І, до речі, він пригрозив навіть Москві тим, що в разі його перемоги через це відносини між двома країнами навіть можуть прохолонути трошки. Наскільки реальні ставлення до Росії у турецькому суспільстві, на ваш погляд? Чи має Росія вплив? Ну, Росія має вплив, безперечно, тому що є одним з найбільших торгівельних партнерів. І ця залежність, взаємозалежність, я сказав би так, точніше буде висловитися, лише зросла протягом останнього року. Після повномасштабного вторгнення Росії до України, незважаючи на те, що Турція поважає суверенітет і територіальну цілісність України, але якщо ми подивимось на сухі цифри товарообігу, він значно зріс, так, і в принципі 100% на користь Туреччини. Я маю на увазі не лише енергетичну сферу, де там нібито йдуться перемовини про створення нового газового хабу, що запропонував Путін Туреччині. Йдеться і ось нещодавно на днях було відкриття атомної станції, яку побудував Росатом. Це, звичайно, так само посилює вплив Росії в економічній і в енергетичній сфері на Туреччину. Ну і так само не слід нехтувати і туризмом, який так само є важливим сектором турецької економіки. Росіяни традиційно складають найбільшу групу відвідувачів турецьких курортів. Тому і відповідне ставлення турків, так, особливо в прибережних регіонах, де туризм розвинутий, воно є, ну, скажімо так, позитивним, позитивно-нейтральним. Я сказав би так, але тут для глядачів ми можемо пригадати, коли «Динамо Київ» грало в Стамбулі, так, і що вигукували там і вболівальники на користь Туреччини. Ну, добре, це ультрас, але тим не менш, в принципі, цей регіон, і враховуючи особливо антиамериканську риторику Ердогана, так, і зараз він йде. Це його такий ключовий, так, якщо не лозунг, але тим не менш лейтмотив його передвиборчої кампанії. Незалежність Туреччини від Заходу, можливість протистояти, так, вставання з колін, так би мовити. Так, тобто можна багато паралелі провести. Ми з вами в студії їх обговорювали, так, зокрема, минулого. Так, так. Рубрика «Акцент», так. В принципі, якраз електорат Ердогана, він принаймні відноситься нейтрально. Тому Ердоган і не вводить санкції проти Росії. Це так. Пане Максиме, я вам дуже дякую. На жаль, ефірний час у нас завершився. Я дуже вам дякую за розмову. І подивимося, вже завтра зможемо спостерігати за тим, що відбувається в Туреччині. Нагадаю, що це Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету, був у нас на зв'язку. Я вам дуже дякую. Будь ласка. На все добре.